Малайзія визнала, що уламки літака, знайдені на Маврикії, це фрагменти зниклого в березні 2014-го Боїнга малайзійських авіаліній. Рештки літака на острові в Індійському океані виявили навесні і передали на аналіз австралійським експертам. Нині вони підтвердили, що це саме MH370. На залишку крила був ідентифікаційний номер. Досі жоден зі знайдених фрагментів не можна було ідентифікувати напевне, тож і не можна було визначити зону пошуків. Літак малайзійських авіаліній MH370 здійснював рейс із Куала-Лумпура до Пекіна 8 березня 2014-го. Боїнг зник з радарів за 40 хвилин після виліту. На борту було 239 людей. Усіх їх вважають зниклими безвісти.